О 8 годині ранку 16 грудня, в перший день після закриття листка непрацездатності, Оксана Плотникова вийшла на роботу, однак до власного кабінету зайти не змогла. Під час її перебування на лікарняному замок на дверях змінили. Видно, що кабінет зламаний, зараз стоїть новий замок. Завгосп Юрій Ярмак пояснив керівниці, що його змусили зламати замок. Завуч. Завуч гімназії, половина колективу, всі на мене накинулись. Ви повинні це зробити. Юрист комунарського територіального відділу освіти також приїхав і змушував мене це зробити. Мовляв, треба перевірити на наявність всі документи. Мені стало зле, це просто знущання було. Адвокатка Оксани Плотникової Ірина Коломоїсь розпитала у тимчасової виконувачки обов'язків керівника закладу Лариси Трохової, навіщо у відсутності директора зламали двері в її кабінеті. Це було звідомо поліції, звідомо начальника ТВУ. А причину, навіщо було зламувати двері та змінювати замки? Тому що директор пішла на лікарняний, не залишила документів розпорядчих на школу, не залишила печатку, не залишила ключ від сейфу, де знаходяться всі документи школи. Добре, а ви зверталися до неї з проханням надати ключ? Звісно. Підлеглі не повірили директорці, що вона одужала. Наражає на небезпеку увесь навчальний заклад, як особисто працівників, так і дітей. Чому це відбувається? Ми не можемо це теж інформація зрозуміти. Інформація нам прийшла від нашої медсестри, ми це отримали. Чому так робиться? Я взагалі повинна від вас триматися на відстані, як Лариса Іванівна, як і взагалі весь навчальний заклад. А ви наразі зараз агресивно себе поводите. Дуже. Бачите, я не до вас прийшла і ви взагалі не... Все, що відбувається у педагогічному колективі Запорізької гімназії номер 17, адвокат Оксани Плотникової називає мобінгом, цькуванням співробітника, у даному випадку керівника, трудовим колективом. А дії посадовців від освіти трактує як неправомірні. За її словами, директор департаменту освіти та науки Запорізької міської ради Станіслав Романчук звільнив Оксану Плотникову у перший день її лікарняного. Потім скасував свій наказ, але тільки для того, щоб звільнити її повторно в перший день після одужання. Ми звернулись до поліції з заявою про викрадення документів, про взлом кабінету, а також оскаржуємо дії директора департаменту освіти та науки Запорізької міської ради, так як вбачаємо в їхніх діях порушення, грубе порушення чинного законодавства. На вимогу адвокатки до гімназії прийшли правоохоронці, завітали співробітники комунарського територіального відділу освіти. Вчора отримали лист про те, що Оксана Вікторівна має діагноз COVID-19, а сьогодні мені повідомили, що вона вийшла на роботу. Тому я приїхав з'ясувати, чи дійсно вже закінчився лікарняний. Якщо він закінчився, тоді немає жодних перепон, щоб вона виконувала свої обов'язки. А за кілька годин Олександр Могилін повернувся до школи і зачитав Плотниковій наказ про її звільнення за статтею номер 45 Кодексу законів про працю за вимогою профспілки закладу. Відмінник освіти, автор шкільного посібника Оксана Плотникова обійняла посаду директора Запорізької гімназії номер 17, тоді загальноосвітньої школи, за конкурсним відбором торік у серпні. За її словами, тоді у територіальному відділі освіти її попросили налагодити трудову дисципліну у навчальному закладі. Каже, вже в перші місяці роботи виявила грубі дисциплінарні порушення з боку підлеглих. Небажання виконувати свої посадові обов'язки, невиправдані штатні довантаження і премії. Колектив розділився на два ворожі табори, розповіла директорка. Мене на роботу брала Оксана Вікторовна, і тому, коли я побачила, що її нема на робочому місці, я зрозуміла те, що це викликало в мене такі емоції, які спонукали мене до того, щоб залишити цю посаду і бути педагогом-організатором. За словами Оксани Плотникової, навесні під час карантину керівник територіального відділу освіти виніс її до Гану за перевищення службових повноважень. Відтоді розпочались численні перевірки її діяльності. Виявили незначні порушення з охорони праці, що зараз усунено. Чому ще перевірки? Тому що були скарги від працівників, які не бажали працювати і належним чином виконувати свої посадові обов'язки. На них складалися акти.
Це їх не задовольняло. Тоді ж директор департаменту освіти та науки Запорізької міської ради Станіслав Романчук запропонував Оксані Плотниковій звільнитися за власним бажанням. Директорка відмовилась. Після цього первинна профспілка закладу прийняла рішення звільнити свого керівника за статтею номер 45 Кодексу законів про працю. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.